Минає восьмий місяць пандемії, а в українській лікарні лише зараз мають постачати апарати ШВЛ, придбані за державний кошт. Це попри те, що про брак апаратів медики говорили ще навесні. Яка ситуація з ковідними закупівлями в Україні, чому вони так затримуються і чи є якесь альтернативне рішення? Розбиралася Наталя Кулик. Чи не найпоказовішою за період пандемії стала закупівля з ковідного фонду апаратів ШВЛ. Про необхідність придбати медобладнання в уряді та МОЗ говорили ще у квітні. Купували 200 штук централізовано через аукціон на Прозоро. Тендер оголосили у липні. З першого разу переможця не обрали, бо начебто постачальники були сумнівні. В Україні триває восьмий місяць пандемії. Лише на початку жовтня з постачальником держава уклала договір на перші 100 апаратів. Нарешті скоро їх мають доставити у медзаклади. У ДП «Медичні закупівлі» пояснюють і затримки, і своє бачення ковідних закупівель. Ті пропозиції, які ми контрактуємо, вони дійсно мають бути найбільш вигідні для держави станом на ту дату, коли воно контрактується. І останнє, після того, як воно поставлено, воно має бути ще розподілене. Тобто будь-яка централізована закупівля – це певний час, ми це маємо розуміти. Тому якщо ми говоримо про екстрене закриття якоїсь потреби, то, на моє переконання, краще все ж таки гроші доводити до лікарні. Нині в Україні закупівлі можуть робити на місцях лікарні чи обласні департаменти охорони здоров'я. Також централізовано великі тендери проводить державне підприємство «Медичні закупівлі». Аби оперативно закривати ковідні потреби, на початку пандемії Кабмін спростив процедуру для усіх. Замість аукціону на Прозоро замовники могли укласти прямий договір з постачальником. Але одразу ж довкола першої самостійної закупівлі МОЗ виник скандал. У квітні міністр Степанов без Прозоро і без будь-яких процедур закупив за одну ніч костюми захисту для лікарів через тендерний відділ Міністерства охорони здоров'я на 40% дорожче, ніж ринкова ціна. Натомість у регіонах за схожою схемою лікарні та департаменти справді можуть швидко купувати ліки, обладнання для порятунку людей. За півроку уклали угод на 10 мільярдів гривень. Починає з апреля місяця по ноябрь, по пакету ковід, нас фінансували в розмірі 38 мільйонів гривень. Цих грошей достатньо для закупки обладнання, не самого дорогого, не КТ, звісно, але рентген-апарат ми закупаємо в повному об'ємі, медикаменти і виплати врачам. Тетяна Руденко аналізує ковідні придбання лікарень. Каже, на місцях все відбувається швидше, бо заклади замовляють невелику кількість обладнання чи ліків. Утім, така спрощена процедура – це теж корупційний ризик. Я, аналізуючи закупівлі, бачу в регіонах, що замість того переліку, який є, який визначений Кабінетом міністрів, лікарні можуть закуповувати бензин, який не входить до переліку. Лікарні закуповують овочі, фрукти. Це є порушенням. Генеральний директор державного підприємства «Прозоро» певен, процедуру спрощених закупівель пора змінювати. І нарешті на восьмий місяць боротьби з ковід спрогнозувати потреби медичної системи і раціонально витрачати державні гроші. Вихідом з цієї простої дилеми є застосування більш розумних підходів. Тобто, коли у вас є планування заздалегідь потреби, розуміння поточного навантаження, активна комунікація з представниками ринку, тому що дуже часто чому можуть не відбуватися закупівлі? Тому що оголошується закупівля на такий товар, який ринок просто не готовий постачати. У Прозоро, як однією з альтернатив, пропонують допорогові або спрощені закупівлі, що передбачають елементи аукціону. Увесь процес триватиме 8-10 днів, якщо замовник буде швидко ухвалювати рішення. Наталя Кулик, Василь Саф'янюк, Сергій Дикун. Факти. ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.